Істерія, насип, паніка. В цілім світі негативна є динаміка. Ніколи качати більше прес, бо невроз, депресія і стрес. Параноїдальна поведінка накриває майже кожну жінку. Іпохондрія у чоловіків, що ж коронавірус наробив. Прийняли закони, видали укази, термінова заборона розповсюдження зарази. Всім віруса мені, вдома стіни міцні. Ми співаємо пісні на карантині. Всім віруса мені, децибели гучні. В будні і вихідні на карантині. Призвела нас неналежна обсервація до примусової самоізоляції. Контаміновані поверхні геть усі дезінфікують мами та тусі. Ось вам антисептик з рок-н-ролу і джазу. Будемо ми превентувати розповсюдження зарази. Всім віруса мені, вдома стіни міцні. Ми співаємо пісні на карантині. Всім віруса мені, децибели гучні. В будні і вихідні на карантині. На карантині, карантині. Треба папір купувати, маски надягати. Більш нікого не можна в засос цілувати. Нас спасе оптимізм, гарний метаболізм. І у крайньому разі гречко-фетишизм.